Вибухи в Калинівці – диверсія. Генпрокурор Венедіктова назвала причину катастрофи 2017 року. Бази НАТО в Україні обурюють. Навчання росіян в Криму – ні. Білоруський Лукашенко знову виступив з критикою Києва. Комусь смертельна хвороба, комусь бізнес. Поліція викрила медпрацівницю, яка продавала підробні сертифікати вакцинації. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Понеділок у зоні операції Об'єднаних сил на сході України минув відносно спокійно. Міністерство оборони повідомили, що незаконні збройні формування лише двічі порушили режим припинення вогню. Застосовували ручні протитанкові гранатомети. Ну а минулої доби було 6 обстрілів з тих самих видів зброї. Однак ані вчора, ані сьогодні жоден український вояк, на щастя, не постраждав. Термінові дебати Парламентської асамблеї Ради Європи відбуваються сьогодні у Страсбурзі. Представники ПАРЄ мають обговорити багато нагальних питань. Одне з найгарячіших – це ситуація, що склалася на кордоні ЄС та Білорусі. Натомість питань, що стосуються України, напрочуд мало. Так, проблему про політичне переслідування російською владою корінних народів в окупованому Криму відхилили. Про головні теми та події на черговій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи – Олена Абрамович. На порядку денному цієї сесії ПАРЄ українських питань немає, проте палких дискусій у кулуарах чимало. Насамперед, через відхилені списки кандидатів від України на посаду судді до Європейського суду з прав людини. Україна вже третій рік поспіль не може поміняти суддю. Цього разу через те, що один із поданих кандидатів – від партії влади. В Раді Європи дуже чутливо ставляться до таких речей, коли влада просуває свого представника на посаду судді Європейського суду з прав людини. Треба розуміти, що Європейський суд справ людини, він в першу чергу розглядає справи проти держави, тобто проти влади. І ви розумієте, що така політична заангажованість тут не вітається. У поданих українською делегацією списках Микола Гнатовський, Гаяна Нуриджанян та Олександр Мережко. Мережко – депутат від «Слуги народу», голова Комітету з питань міжнародних справ ВР. Усі троє, запевняє голова делегації, гідні кандидати з великим досвідом і відібрані незалежною комісією. І подали їх через те, що формальні правила цього не забороняють. Через те, що критерії не завжди, точніше, не прописані чітко, тобто немає заборони політично афілійованого кандидата-кандидатки балотуватися. Немає критерію, якщо людина працювала в структурах або працювала разом з структурами суду, вона не може балотуватися. Ми бачимо це на прикладі, до речі, російського списку, кандидата якого рекомендує. Ще одне питання, яке на цій сесії українській делегації не вдалося відстояти, це дебати щодо порушення прав кримських татар. Після проведення саміту «Кримська платформа» на окупованому півострові розпочалися масові арешти. Проте ситуацію в Криму вже обговорювали на літній сесії, тож вирішили розглянути можливість просто оновити попередній звіт. Процедура дозволяє їй оновити процес, або це називається follow-up, так, подивитися, чи щось виконується або ні. Я вам одразу можу сказати, з цього файлу дуже мало чого ми бачимо в позитивному прогресі. Ба більше, у нас навпаки є зараз 40 затриманих кримських татар, які звинувачуються знову по статті тероризму 12-15 років. Натомість українські депутати таки домоглися внесення до порядку денного дебатів щодо мігрантської кризи на кордонах Білорусі з Литвою, Латвією та Польщею. Ви знаєте, що там криза, там вже є загиблі, і Лукашенко просто звозить біженців з Іраку, з Афганістану і направляє їх фізично просто через кордон в першу чергу в Литву. І жахлива насправді абсолютно ситуація. Уникнути цього обговорення намагалася російська делегація, утім її аргументи не взяли до уваги. І дебати таки відбудуться у четвер. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну а тоді, як у Страсбурзі обговорюють білоруські питання, самопроголошений президент цієї республіки разом із Володимиром Путіним будує плани щодо України.
Олександр Лукашенко перейнявся через проведення в Україні навчань за участі вояків НАТО. Своє бачення він висловив під час зустрічі зі своїм російським соратником. Зокрема, назвав намір України долучитися до Альянсу новим фронтом. Утім, пішов він і далі, заявивши, що в Україні начебто створюють військові бази, де солдатів, мовляв, цілеспрямовано навчають діяти проти Білорусі. І додав, тримає ситуацію на контролі. Ну, звісно, разом з російським поплічником. Ви бачите, вони туди, в Україну, тащать натовські війська під видом учебних центрів. Вони створюють фактично бази. Бази Сполучених Штатів створюють на Україні. Ми з президентом Росії, це не секрет, проводили і проводимо консультації по цьому питанню і договорились, що нам треба предпринимати якісь дії. В МЗС України вже відреагували на цю заяву. Міністр Дмитро Кулеба на своїй сторінці у Твіттер зауважив, Україна сама вирішуватиме, що їй робити на своїй території. З нашого боку, російсько-українського кордону, ми самі розберемося, що нам робити в інтересах українського народу і безпеки України та Європи. І натомість поза увагою та обуренням критиків України залишилася інша подія, а саме військові навчання, які в тимчасово окупованому українському Криму розпочали окупаційні російські війська. У вишколі задіяно майже 2000 російських військових, понад 100 одиниць військової та спеціальної техніки. Тренування відбуватимуться протягом 3 діб і вдень, і вночі. Підрозділи, зокрема, планують відпрацювати елементи нападу, вестимуть вогонь із танків, гаубиць та артилерії. Офіційний Київ уже засудив проведення незаконних навчань на українській території. Ідемо далі. Причиною пожежі та детонації боєприпасів на військових складах у Калинівці була диверсія. Генеральна прокуратура України зібрала докази того, що на складах був встановлений та підірваний вибуховий пристрій. Стоїть за цим актом найімовірніше – розвідувально-диверсійна група з Росії або ж із так званих ДНР-ЛНР. Таку інформацію сьогодні оприлюднила генпрокурор Ірина Венедіктова. Нагадаю, склади біля селища Калинівка Вінницької області спалахнули 4 роки тому, 26 вересня 2017 року. У повітря тоді злетіло понад 32 тисячі снарядів загальною вагою близько 20 тисяч тонн. Під час інциденту постраждали і цивільні жителі сусідніх сіл. 2000 будинків були пошкоджені або взагалі зруйновані, двоє людей зазнали поранень. Ну, просто дивом минулося без загиблих. Понад 3 тисячі нових випадків COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 94 пацієнти померли, майже 1000 одужали. Найбільше інфікованих коронавірусом за минулу добу у Дніпропетровській, Львівській та Чернівецькій областях. Найменше на Кіровоградщині. І про ситуацію у найбільш і найменш небезпечному регіонах розкажемо далі. Кіровоградщина – регіон не туристичний, відносно ізольований, тож епідеміологічна ситуація там стабільно одна з найкращих в країні. Але вже й ця область із жовтої зони перебралася в помаранчеву. А все тому, що суттєво побільшало випадків складного протікання хвороби, коли люди не можуть залишатися вдома і потребують госпіталізації. В Кіровоградській області динаміка рівня госпіталізації перевищує 50% другий день поспіль. На сьогодні рівень завантаженості ліжка з киснями в області 12,3%. Помаранчевий рівень, він не вводить будь-яких додаткових обмежень, він є сигнальним про те, що епідситуація в області напружується і ускладнюється. Жителі регіону одразу відчули перші незручності. Одна з них – обмеження проїзду в громадському транспорті. Стоячих не беруть і буквально люди не розуміють, могли б там уступити. От ми сьогодні з дитиною, у нас кондуктор, ми стояли довго, у нас просто кондуктор каже, дитина довго стоїть. Висадила чоловіка, взяла нас, а так ми б не знали, чим би добралися. А от Дніпропетровщина наразі серед лідерів за кількістю нових випадків захворювання на ковід. 371 впродовж минулої доби. Ще трохи і область опиниться в червоній епідемічній зоні. В Україні цей показник 48-49% наростання за 2 тижні захворюваності, а в Дніпропетровській області він становить 81%. Тобто ми дуже швидко в геометричній прогресії зростаємо по захворюваності на ковід.
Завантаженість ліжок у лікарнях області близько 45%, а в головній інфекційній лікарні Дніпра майже вдвічі більша. Зараз 180 койок виділено для лічення хворих з COVID-19. При необхідності може бути койок розвернуто більше. В настоящий момент у нас 154 пацієнта, із них четверо в відділенні інтенсивної терапії, троє, к сожалению, на апараті іскусної вентиляції легких. Як і раніше, єдиним способом зупинити пандемію залишається формування колективного імунітету. Щоб він з'явився в українців, 80% з них мають перехворіти або вакцинуватися. Наразі щеплення зробили лише 18% громадян. Олена Бринза, Олена Мендалюк, новини, телеканал «Інтер». Вакцинувалися без вакцини. Це не про хай-тек. На Черкащині кіберполіція затримала лікарку, яка разом з замовницею незаконно продавала сертифікати про щеплення від ковід. За 5 тисяч гривень медична працівниця пропонувала охочим отримати сертифікат міжнародного зразка і вносила хибні відомості про вакцинацію в електронні реєстри. Через це медична довідка не відображалася у додатку «Дія», тож жінка власною печаткою завіряла псевдосертифікати. Їй тепер загрожують до 6 років позбавлення волі. В оселях правопорушниць та у кабінеті лікарки працівники поліції провели обшуки. Вилучено печатки, копії документів та медичних декларацій, банківські картки, мобільні телефони та оформлені ковід-сертифікати. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які скористалися послугами фігуранток. Продовжуємо випуск. Угорщина та Росія домовилися про постачання газу в обхід території України. Угода укладена на 15 років. Загальний об'єм – 4,5 мільярди кубічних метрів палива. Більша частина транзиту здійснюватиметься через Сербію, ну а решта – через Австрію. Київ розцінив цей крок Будапешта як недружній. Як наслідок, уже оголошено про відтермінування чергового засідання спільної міжурядової українсько-угорської комісії з питань економічного співробітництва. Ну, а крім того, в Україні вважають, що нова російсько-угорська газова угода, порушує норми європейського законодавства у галузі енергетики і планують оскаржити її через Європейську комісію. Німеччина на порозі зміни влади. За попередніми даними, парламентські вибори в країні виграють соціал-демократи. За них віддали голоси майже 26% виборців. В основних конкурентів – християнських демократів – 24%. Чи означає це, що наступним канцлером Німеччини точно стане ездек Олаф Шольц? І що таке світлофор та Ямайка? Тетяна Логунова розкаже усе докладніше. Німецькі соціал-демократи святкують перемогу. Після довгої ночі підрахунку голосів уже немає жодного сумніву. Вони виграли ці вибори. З мінімальним відривом, але вперше за останні 16 років. Олаф Шольц уже заявив, він готовий почати переговори про формування уряду і стати наступним канцлером країни. У пріоритеті коаліція, яку німці через партійні кольори називають світлофором. Тобто червоні ездеки, жовті ліберали та зелені. Виборці сказали своє слово і дали зрозуміти, хто має формувати новий уряд. Вони посилили позиції трьох політичних сил – соціал-демократів, зелених та лібералів. Це чіткий мандат для формування коаліції. Не здаються і християнські демократи. У них найгірший результат за останні півстоліття. Але разом із тим друге місце на виборах. Теоретично вони теж можуть очолити уряд і посадити в крісло канцлера Арміна Лашета. У разі, якщо ездеки провалять коаліційні переговори, а ХДС-ХСС вдасться домовитися з зеленими та лібералами. Такий політичний союз називатиметься Ямайка, бо схожий на прапор цієї країни. Чорні християнські демократи, зелені та жовті ліберали. Ми зробимо все можливе, щоб сформувати уряд на чолі з християнськими демократами. Німеччині потрібна коаліція, яка модернізує країну. Зелені та ліберали, від яких фактично залежить, хто стане наступним канцлером країни, нікому нічого не обіцяють. Мовляв, говорити готові, а там буде видно.
Це раніше коаліції будувалися за принципом «велика сильна партія плюс молодший партнер». Нині ситуація інша. Тому правильно, що всі політсили розмовляють між собою, а не чекають на запрошення. Усі відповідальні партії мають зрозуміти, виборці хочуть, щоб уряд сформували центристи. Є ще й третій варіант. Це та сама велика коаліція з ездеків та християнських демократів, яка керувала країною останні 12 років. Цей політичний союз теж матиме арифметичну більшість у парламенті. Але цього разу очолить його вже канцлер ездек Олаф Шольц. Коаліційні переговори розпочнуться найближчими днями. От скільки вони триватимуть, наразі не береться прогнозувати ніхто. Інколи політикам вдається домовитися за кілька тижнів, а буває потрібні місяці. Приміром, 4 роки тому, після минулих виборів, коаліційні переговори тривали більше як півроку. До створення коаліції та голосування в парламенті за нового канцлера країною керуватиме Ангела Меркель. Учора вночі і сьогодні вдень канцлерку бачили у штабі християнських демократів. Але жодної заяви щодо результатів виборів вона поки що не зробила. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Місія врятувати прем'єра у Нідерландах посилила охорону голови уряду Марка Рюге. Як пише британське видання «Телеграф», спецслужби отримали сигнали про можливе викрадення прем'єра чи напад на нього. Загроза надходить від злочинного угруповання. Поблизу Рюге навіть помітили так званих коригувальників, пов'язаних із мафією. В Національній прокуратурі Нідерландів від коментарів утрималися. Марк Рюте любить їздити на велосипеді і гуляти містом без охорони. У Франції розслідують масовий підпал авто. Згарища на стоянці невідомі лишили цими вихідними у місті Арлі. Пожежа зачепила 24 машини, частина з них вигоріли ущент, інші дуже пошкоджені. Підпал був навмисним, припустили у поліції. Камери відеоспостереження зафіксували 3 підозрюваних, їхні особи встановлюють. За словами поліцейських, у такий спосіб зломисники могли помститися за рейди з запобігання наркоторгівлі, який відбувся за добу до підпалу. Потужний землетрус сколихнув грецький острів Крит. Унаслідок підземних поштовхів магнітудою 5,8 багато будівель зазнали руйнувань. Під завалами церкви загинула 1 людина, 9 травмувалися. Місцеві розповідають, що підземні поштовхи тривали кілька хвилин і відчувалися на всій території острова. Рятувальні служби продовжують усувати наслідки. З допомогою важкої техніки рятувальники розібрали завали церкви і знайшли тіло без ознак життя. Ми будемо на поготові увесь день і поїдемо на виклики туди, де потрібна наша допомога. Якутського шамана, який йшов на Москву проганяти Путіна, знову відправили на примусове лікування. Про це його адвокат повідомив виданню «Сибір Реалі». Олександр Габишев, який сам себе називає шаманом-воїном 2019 року, пішки вирушив з Якутська у столицю РФ, аби вигнати з Кремля злого духа – Путіна. Акція викликала значний суспільний інтерес у Росії. Через кілька місяців Габишева затримали у Бурятії. Його звинуватили у підбурюванні до екстремістських дій. Відтоді шаман перебуває або в ізоляторі, або на лікуванні. І це вже третя його примусова шпиталізація. Цього року виповнюється 80 років однієї з найстрашніших сторінок Другої світової війни – трагедії Бабиного Яру. Масштабні вшанування пам'яті жертв трагедії почнуться у Києві вже 29 вересня, післязавтра. Ну а сьогодні ж на території меморіального комплексу відбувся молебень. Докладніше – Тетяна Радченко. На місці, де 80 років тому була відкрита одна з найстрашніших сторінок в історії Другої світової, звучать молитви. Митрополит Антоній править панахиду. Скільки саме людей було закатовано в Бабиному Яру, точної статистики немає досі. Але відомо, що не менше, ніж 100 тисяч. Це день особливої пам'яті страшних жертв гибелі. Вот на этом месте, когда приходили люди, что происходило, как их расстреливали? И на краю этой пропасти, этого яра, они становились и их убивали, расстреливали.
Це було страшне зрелище, жутке зрелище. Митрополит Антоній просить миру для цієї землі, порозуміння між людьми і прощення. Ми сьогодні помолилися, щоб Господь помилував, простив гріхи і нагадати нашим співвітчизникам, щоб ми робили в цьому земному житті все для того, щоб такі сторінки більше не повторювалися, щоб ніякі ідеології не стали причиною ненависті, роздору, розбрату і таких страшливих і жахливих війн. Тетяна Радченко, Сергій Коваль. Новини телеканалу «Інтер». Бігти, аби допомогти іншим. У Харкові відбувся благодійний забіг «Біжимо разом». У ньому на легкоатлетичну доріжку вийшли не лише спортсмени, але й інваліди. Стартували, аби зібрати кошти на мотоприставки до інвалідних візків. У благодійній акції взяли участь понад 300 учасників. Учасники забігу готуються до старту. Ці жінки на візках кажуть, раді нагоді зібратися разом. Ви знаєте, для нас дуже важлива, во-первых, дух і атмосфера. Но самое главное, наверное, это то чувство единения, которое возникает в рамках таких забегов. Та энергетика, которая наполняет нас на таких забегах, она дает нам возможность дальше жить, творить, побеждать и идти по жизни. Серед учасників і професіонали, і аматори. Кажуть, до перегонів готувалися хіба що морально. Ну, скажем так, с моим электромобилем это, к сожалению, невозможно. Uh-huh. Да, я ограничена возможностями моего электромобиля. Поруч звичайні бігуни, вихованці спортзакладів та учні шкіл. Конечно, долго к этому готовились, бегали на физкультуре. Юрій сам колись брав участь у паралімпіаді. А зараз працюю тренером, і то підтримую людей з інвалідністю, бо будуть проходити забіг в підтримку хлопця, якому потрібна інвалідна коляска. Електрична. І, ну, рішив підтримати. Мета забігу благородна, кажуть організатори, допомогти людям із інвалідністю. І зараз ми збираємо для приобретення спеціальної електричної приставки для механічних колясок інвалідних. Ось вона, мотоприставка до інвалідного візка. Блок із електродвигуном та переднім колесом просто пристібається до крісла. Василь Старіков уже випробовував. Каже, дуже зручно. Ця приставка дозволяє чоловіку, передвигаючомуся на инвалидном кресле, быть более мобильным, компактность, малый вес ее. Это вот сам привод весит 13 килограмм. Коштує такий привід 50 тисяч гривень. Тож учасники забігу планують зібрати кошти хоча б на кілька таких пристроїв. Я в городе занимаюсь и был инициатором рабочей группы по доступности, что актуально для нашего города. Сегодня я пришел сюда поддержать, ну, как сам физически, так и со своими друзьями, поддержать благотворительный забег и поддержать других людей с ограниченными возможностями, чтобы было видно, что они такие же, как мы, что мы вместе и что люди, которые чем-то отличаются от нас, они также могут осуществлять вместе с нами такие мероприятия, как забеги, совместный отдых. Короткий відлік и колона рушила вперед на дистанцию 5 километров. 3, 2, 1, вперед! Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Новий чемпіон світу з боксу Олександр Усик повернувся додому в Україну, утім, без поясів. Як зустріли переможця та куди поділися нагороди, розкажемо далі. Близько другої ночі новий чемпіон світу за версіями IBF, WBO, WBA та IBO в суперважкій вазі Олександр Усик повернувся в Україну. У меня мысли домой, попасть побыстрее домой, увидеть своих сыновей, дочку, которые очень сильно переживали за меня. Утім, додому він прилетів без чемпіонських поясів. На них наносять імена, дату і місце бою. Обіцяє, щойно все буде готове, покаже їх шанувальникам. Я обов'язково виставлю в своїх соціальних сетях, коли вони приїдуть домой. Они уже скучают по Украине, так что они говорят: «Саня, забери нас». На Олександра чекали найближчі друзі. Кажуть, ані хвилини не сумнівалися у його перемозі. Когда уже был подписан контракт, у меня, честно говоря, даже и грамма сомнений не было, что он выиграет. Я смотрела бой, я была экспертом. И в студии мы прыгали от радости, обнимали друг друга. Если в какое-то дело вовлечен Саша Усик, то, что кажется нереальным, обязательно может быть реальным. Чемпіона зустрів і син першого тренера Усика, який, до речі, переміг на розігріві перед поєдинком із Джошуа. Серед іншого згадав і перші тренування боксера. Це Олександр прийшов
Пришел к моему отцу, получается, стоял в спарринге с моим братом. И отец сказал, если на вторую не придет тренировку, то все. Если придет, то будет из него результат. И он на вторую пришел, и все. И так закрутилось, завертелось. Напередодні більшість глядачів та експерти ставили на перемогу британця. Утім, всі три судді віддали перемогу Олександру Усику. Тож він повернув в Україну пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Наступний бій Усика – це реванш з Джошуа. Утім, де відбудеться, поки що невідомо. Та за словами Олександра, він хотів би провести поєдинок в Україні на НСК «Олімпійський». Кирило Воронко, Василь Сініцин, новини телеканалу «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже працюють над випуском подробиць з остаточними підсумками дня. Він вийде в ефір о 20:00. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.